З метою спрощення доступу громадян до отримання послуг, ЦНАПи активно співпрацюють з міграційною службою. На теренах Закарпаття виготовити паспорти у вигляді ID-карток та отримати документ для виїзду за кордон можна у 24 центрах, що функціонують у громадах краю. У нас на Закарпатті функціонує 54 ЦНАПи, і ви знаєте, що ми активно розвиваємо цю мережу, намагаємося до кінця року запустити ще 5 центрів надання адміністративних послуг. На даний момент у нас закуплено у наших ЦНАПах функціонує 24 паспортні станції, які надають ID-картки, надають закордонні паспорти, обмін паспортів, і функціонує вже, тобто де вже видають у ЦНАПах ці паспорти, це 15 ЦНАПів, тобто вже діють. Інші тільки підключають там системи захисту, і 15 вже функціонують. Центри активно закуповують паспортні станції, що не лише розвиває центр та дозволяє швидше та ефективніше отримувати ту чи іншу послугу, а й спрощує роботу міграційної служби. Дуже активно наша міграційна служба, а також сервісний центр підписують меморандуми, договори, де є взаємодія. Тобто центр надання адміністративних послуг приймає всю документацію, а сервісний центр, наприклад, просто обробляє і вже надає готовий документ, де можна буде отримати ту чи іншу послугу. Як розповідає начальниця Мукачівського відділення міграційної служби України, з центрами надання адмінпослуг тісно та ефективно співпрацюють. Це стало рятівним, скажімо так, тому що люди виїжджали, навіть не маючи паспортів, вони розгружають нам, якби, ну, прийом здійснюється, а обробка документів все рівно лягає на нас. Оксана Лящук наголошує, що у центрах здійснюється лише забір необхідних документів, а вже працівники міграційної служби здійснюють обробку документів. Ви приїжджаєте туди, здаєте документи, вони від вас приймають документи, але самий остаточний результат надає Державна міграційна служба, як бек-офіс, тому що вона обробляє документи, звіряє ті документи з правильності подачі даних документів і тільки в тому випадку приймає рішення на друк. Тобто, чи видавати паспорт даній особі, чи не видавати. Ну, тобто, там є різні факти, причини, які має бути особливо громадянам України. Щодня завантаженість відділення складає близько 700 осіб. Та завдяки співпраці з ЦНАПами у рази збільшилась швидкість забору документів, що в свою чергу прискорює видачу паспортів для громадян України. Також міграційна служба здійснює ретельну перевірку документів, у разі виявлення порушень відправляє пакет на доопрацювання. Інколи від що людина не може предоставити правильно документи, ми під час перевірок з'ясовуємо, що людина або підроблені дає документи, або не додала довідку про громадянство. І от в таких от випадках ми або повертаємо на допрацювання людей. Ну, тут така на співпраця зараз йде з ЦНАПами. Просто сам процес з людьми проводить ЦНАП. Ми проводимо роботу з документами. Також у двох ЦНАПах краю доступні послуги, що надають сервісні центри МВС, а саме у Солотвинському та Тячівському центрі. Там закарпатці мають змогу оформити номерні знаки та перереєструвати транспортний засіб. Два центри надання адміністративних послуг, де ми маємо можливість отримати технічні паспорти для автомобілів, а також номерні знаки. Це Тячів і Солотвино. Мінцифра допомогла їм заміною на нове устаткування. Там функціонують у нас такі послуги. Ну, звичайно, спрощує надання таких послуг, тому що ми знаємо, що зараз деяких закарпатських сервісних центрах буде закриття, тобто Рахів не буде мати, там Беріївщина не буде мати, і чим більше ми зробимо таких станцій у наших ЦНАПах, тим легше і доступніше люди будуть мати можливість отримати ту чи іншу послугу. Сфера надання послуг для громадян України активно розвивається та модернізується. Покращення цієї галузі наближає Закарпаття до цифровізації центрів та надання послуг за європейськими стандартами.